Щосуботи дітлахи збираються у гіпермаркеті там-там, поки їхні батьки купують продукти додому, у малечі – свої справи. Ми сьогодні будемо робити тигра, так як цей рік – рік тигра, так? Соломія розповідає, що такі майстер-класи у гіпермаркеті там-там для неї вже стали суботньою традицією. І саме тут вона багато чого навчилася. Мені подобається. А що ви ще робите, крім малюнків? Робили чарівні палички, з них бульбашки дули, малювали прикраси. І ще багато всього, що так і не пригадаєш. Щоразу на майстер-класи у гіпермаркеті там-там із нетерпінням чекає Аріна. Ми робимо піцу, малюємо, багато що. І поки діти зайняті, батьки поєднують приємне із корисним, спостерігають за радісними емоціями дітей і купують додому усе необхідне. Валентин ділиться, що про такі майстер-класи дізналися випадково. Якось проходили, робили закупи, раз побачили, другий раз побачили, тоді жінка в інтернеті почитала, що це безкоштовна така штука. І це дуже класна, крута штука в Луцьку, у вихідний день для розвитку дитини, є куди піти, чимсь цікавим зайнятися. Ну і для батьків, і для дітей. А буває, що із дітлахами приходять у гіпермаркет там-там лише задля майстер-класів. Спеціально прийшли на цей майстер-клас, відвідуємо вже не вперше, нам дуже подобається. Це дуже класно, це безкоштовно, дитинку можна залишити на деякий короткий час і відповідно піти собі скупитися. Традиційні дитячі ранки проводять щосуботу з 11 до 15. Участь у майстер-класах безкоштовна для всіх, але напередодні обов'язково потрібно зареєструватися за посиланням на сторінках у соцмережах гіпермаркету «Там-там сімейні традиції».